мене ж Андрій Борис, міжнародний оглядач, який сьогодні, я так розумію, прийшов з подарунком. Звичайно ж, Оксана. Ось привіз спеціально таку настоянку. Бог ти мій, там що, змія? Саме так, я її привіз із самої Північної Кореї. Там це люблять місцеві багатії. Слухай, ну от все-таки, ну ризиковане було відрядження. 100%, але це була моя журналістська мрія. А до речі, а як в КНДР зустрічають Новий рік? От не повіриш, дивляться по телевізору в корейській озвучці радянську іронію долі, а на столі щось схоже на олів'є. Та ти що, а ялинку наріжають? Ялинки, щоправда, в них немає. Усі дружньо входять вклонятися до пам'ятників місцевих вождів з квітами. З квітами. А от, до речі, Андрій цього року квіти возив самій Ангелі Меркель. Ну і взагалі, здається, ну не пропустив жодної якоїсь такої ключової світової події. Було таке, і навіть звозив Путіна до Гааги. Точно. Давай сьогодні це все згадаємо. Отже, найважливіше у світі за 2017 рік. Очима Андрія Бориса. Міжнародний кримінальний суд. Нова французька революція. Її по праву називають народною принцесою. Біженці вже не йдуть хаотично в Європу. Завдяки професії журналіста я відвідав уже кілька десятків країн. Та цей рік став особливим. Я потрапив туди, де іноземних журналістів та й просто іноземців рідко зустрінеш. До Північної Кореї. Що це за країна, розумієш уже в аеропорту Пхеньяна. Людей у формі більше, ніж пасажирів. Усіх ретельно перевіряють. Заборонено провозити літературу, що критикує режим, біблію та порнографію. Любов та релігія Україні своя. Сюди сущі погляди вождів. Кіма отця і кіма сина. Усім нагадують, хто тут Бог. На цій лавці сидів вождь Північної Кореї. Мені краще там не сідати. Виженуть з країни. Працюю до сьомого поту. Без трактора, айфона і навіть світла. Як вам така заповідь? Дуже показово. За повною темряви довкола підсвічуються лише пам'ятники лідерів Північної Кореї. Насправді ж, майже увесь місцевий хай-тек працює заради однієї технології, яка допоможе вождям чи то пак богам карати своїх ворогів з небес. Під час поїздки до КНДР я мало не став свідком випробування однієї з таких божественних блискавок. Військові запустили найновішу балістичну ракету, яка впала в море у переддень мого від'їзду. Та остання ракета, яку запустили корейці в листопаді, стала історичною. Вона здатна донести водневу бомбу до головного міжнародного грішника, за версією північних корейців. Мова йде про атаку КНДР на Сполучені Штати Америки. Нова ракета здатна донести ядерну зброю навіть до Вашингтона. Не буду говорити за усі штати, але у Голлівуді напевно нагрішили. Принаймні так стверджують жертви сексуальних домагань, які чомусь масово вирішили про це публічно заговорити восени 17-го. Почалось з відомого продюсера Харві Вайнштайна. Його звинуватили у насильстві майже півсотні жінок. Це переросло у хвилю публічних викриттів. Під удар потрапили Дастін Хоффман, Бен Аффлек, друг Путіна Стівен Сігал. Але найбільше дісталося двічі оскароносному Кевіну Спейсі. Через секс-скандал ледь не закрили популярний серіал «Картковий будинок», в якому Спейсі грає американського президента Андервуда. Чинному господарю Білого Дому Трампу також пригадали про зневажливе ставлення до слабкої статі. Кілька жінок публічно говорять, що той грубо їх домагався до того, як став президентом. Шоумен та мільярдер Дональд Трамп при владі з січня, і відтоді довкола нього не вщухають скандали. We will make America great again. Спершу він шокував багатьох лідерів своєю епатажною поведінкою. А під кінець першого року над ним нависла загроза імпічменту. You are fake news. У Штатах досі триває спецрозслідування про втручання Москви у вибори США. Випливли таємні зв'язки соратників Трампа із росіянами, колишнього радника з нацбезпеки Майкла Фліна, зятя і навіть сина. А росіяни, схоже, добре розуміються у виборчих технологіях. Цього року вони намагались вплинути на перегони і у ключових країнах ЄС – Франції та Німеччині.
Нова французька революція. 25-м президентом країни стане людина з поза системи. На президентських виборах у Франції росіяни підтримали націоналістку Марін Ле Пен. Вона обіцяла визнати Крим російським та скасувати санкції проти Москви. Її партії росіяни давали щедрі кредити, а проти конкурентів проводили інформаційні атаки. Утім, Ле Пен розгромно програла лібералу Еммануелю Макрону. Сьогодні наймолодший президент Франції – улюбленець публіки, так само, як і перша леді. Ось, приміром, французьке видання «Парі Матч» вийшло із сатиричним підзаголовком. Його жінка, його брат, його мати. Дружина Макрона – його колишня вчителька, на 24 роки старша від свого чоловіка. Їх романтичні стосунки щоразу дивують новими подробицями. Феномен Ангели Меркель. У чому секрет успіху жінки, яка в четвертий йде на прем'єрський термін? У вересні вибори проходили до німецького Бундестагу. Партія Ангели Меркель знову перемогла, та уже не так переконливо, як минулого разу. Вперше після Другої світової війни до парламенту потрапили націоналісти – партія «Альтернатива для Німеччини». Виникло побоювання, чи не вплинуть погляди націоналістів на ставлення Німеччини до України, оскільки вони за скасування санкцій проти Росії. Frau Merkel, I wanted to say thank you for your support to Ukraine. Could you? Під час відрядження до Німеччини я спробував провести дипломатичні переговори із Меркель. І, як годиться, прийшов до фрау із квітами. Ви не можете тут стояти. Ви маєте залишити майданчик для преси. Та охорона пані Меркель невблаганна. Букет відібрали за мить до зустрічі. Якою ж буде східна політика Німеччини, схоже, поки не знають навіть у самому Берліні. Там досі тривають важкі переговори зі створення парламентської коаліції. У Європі баталії політичні, на Близькому Сході – військові. Ірак та Сирія – найгарячіші точки планети 2017. Цього року Сполучені Штати спільно із союзниками по НАТО знищили ключову терористичну загрозу ІДІЛ. Разом з іракськими військами взято головний форпост ісламської держави – Мосул, а у Сирії – пала Ракка. На початку квітня американський президент шокував багатьох рішенням бомбардувати авіабазу сирійських військ. Це стало відповіддю на хім-атаку урядових сил Асада по мирних мешканцях і повстанцях, яких підтримують Штати. Але зрештою Асада змістити так і не вдалося, а його союзник у війні Путін заявив про перемогу в сирійській війні. Родина чекає вас, друзі. Злочини у Сирії та Україні, втручання у політику західних країн. Чи може за увесь цей кримінал Путін сісти за грати? Щоб перевірити це факти тижня, цього року звозили Володимировича до столиці міжнародного правосуддя – голландської Гааги. В'язниця Схевенінген на околиці Гааги. Саме тут свого часу сидів колишній югославський президент Слободан Мілошевич. Чи повторить Володимир Путін долю свого колеги? Голландці заплатили високу ціну у війні України та Росії. Пасажирському літаку, збитому улітку 14-го над Донбасом, загинуло 193 громадяни Нідерландів. Ось він перед вами. Що б ви йому сказали? Будь чоловіком, візьми відповідальність за те, що скоїв. Нашого фейкового Путіна мало не затримали у Гаазі. Та чи сяде Путін реальний? Володимирович готується закріпити свою владу на виборах наступного року. Через кілька місяців після виборів Росія прийматиме Мундіаль. У лютому під загрозою ядерної війни з боку Північної Кореї Південна прийматиме зимові Олімпійські ігри. А мирні ракети американської компанії SpaceX вперше відправлять на навколомісячну орбіту космічних туристів. Наступний рік обіцяє бути не менш насиченим на події. І усе це під пильним оком Андрія Бориса і фактів тижня.